сіногоспрої респіраторної інфекції, спричинено коронавірусом COVID-19. Пропоную включити до протоколу міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій наступні заходи. З 00:00 17 березня поточного року тимчасово зупинити роботу таких об'єктів загального користування незалежно від форм власності та підпорядкування з присутністю більше 10 осіб, розташованих на території Вінницької міської об'єднаної територіальної громади, до скасування обмежувальних заходів відповідної комісії. Перше. Центрів надання адміністративних послуг, фітнес-клубів, тренажерних залів, басейнів, спортивних майданчиків та стадіонів, зоопарків, водних парків, парків атракціонів, усіх торгівельних закладів, крім продуктових, побутової хімії, аптек та АЗС, торгівельно-розважальних центрів, ринків, крім продовольчої групи товарів. І тут, Ірина Михайловна, я би просив би з точки зору налагодити посилений контроль щодо продовольчої групи товарів на ринках. Перукарень, ресторанів, закладів громадського харчування, в тому числі у готелях, барів, клубів, кафе, дискотек, парів, інших підприємств, закладів та установ, незалежно від форми власності, які надають платні послуги населенню, не пов'язані з охороною здоров'я та життєзабезпечення. Заборонити з 17 березня поточного року, так само з 00:00 заселення громадян в готелі, хостели та інші заклади готельного типу. Попередити керівників закладів, установ, організацій, незалежно від форми власності та підпорядкування, а також інших суб'єктів підприємницької діяльності, про персональну відповідальність за невиконання цього протоколу згідно з чинним законодавством України. У зв'язку з наявністю в резерві маклових масок директору комунального неприбуткового підприємства «Центр первинно-медико-санітарної допомоги номер 3» видавати їх за заявками керівників підприємств, установ та організацій, що забезпечує життєдіяльність погоджених з відділом з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної і оборонної роботи та режиму секретності. Вінницькому міському відділу Головного управління Національної поліції України у Вінницькій області спільно з Вінницьким міським відділом управління патрульної поліції у Вінницькій області, департаменту патрульної поліції МВС забезпечити громадський порядок та виконання обмежувальних заходів на території Вінницької міської об'єднаної територіальної громади. Просив би...